Історія автомобілебудування у Великій Британії почалась пізніше, ніж в Німеччині. І таке відставання було зумовлене в першу чергу жорстким законодавством, яке обмежувало швидкість руху самохідних транспортних засобів. Це законодавство було прийнято ще в 1865 році і вимагало, щоб в сільській місцевості швидкість не перевищувала 4 милі на годину, а в місті не більше 2 миль на годину, тобто повільніше, ніж може йти людина. Одразу скажу, що всі ці дурнуваті вимоги були не стільки примками самої влади, як приватних власників доріг, які лобіювали ці закони. І для того, щоб краще пояснити їхню роль, то з 18 століття в Британії працювала система приватних доріг. Вона полягала в тому, що підприємці будували ці дороги, підтримували їх у належному стані, і за ці послуги вони мали право збирати платню з власників карет, які ними користувались. І для розуміння масштабів цієї системи, то загальна довжина доріг перевищувала 50 тисяч кілометрів, на яких було розміщено 8 тисяч пунктів збору оплати. І, звісно, такі масштаби привели до формування потужної групи бізнесменів, яких називали магістральними трастами. І коли у Великій Британії з'явилася залізниця, то вона завдала досить серйозного удару по цьому бізнесу, бо це привело до зменшення перевезень цими магістралями і як наслідок до падіння доходів цього бізнесу. Плюс до того, розвиток залізниці привів також і до появи нових важких самохідних транспортних засобів, які їздили на паровій тязі і які можна назвати першими попередниками тракторів. І оскільки ці трактори користувалися також і дорогами, через що їх назвали дорожніми локомотивами, то це викликало невдоволення з боку власників автомобільних магістралей. Тому, щоб якось зупинити цю експансію, вони пролобіювали низку так званих законів про локомотиви, які мали зупинити їх використання на їхніх власних дорогах. І всі ці обмеження діяли аж до 1896 року, поки їх не скасували. В свою чергу, скасування цих норм привело до стрімкого зростання автомобілебудування. І до 1913 року кількість виробників авто зросла майже до 100 компаній. Потім цей бум автомобілебудування перервала Перша світова, бо більшість виробників на вимогу уряду перевели своє виробництво на воєнні рейки. Однак, з іншої сторони, військові замовлення допомогли бізнесу накопичити значні фінансові резерви та отримати нові знання. І після закінчення війни ці фактори стали новим драйвером для зростання галузі. Вже станом на початок 20-х років кількість виробників зросла до майже 200. Для прикладу, тоді з'явились такі відомі зараз виробники, як Bentley, Rover, який з виробництва велосипедів та мотоциклів перейде в автомобільний бізнес. А також виробництвом мотоциклів зацікавиться William Lyons, який згодом заснує компанію Jaguar. І вже до 1930 року Британія стане найбільшим виробником авто в Європі. Потім почалась Друга світова, і так само, як і в першу, виробники знову зосередяться на виробництві військової техніки. Ну і хоча автомобільні компанії досить непогано піднялись на військових замовленнях, але, як виявилось, галузь була не готова до нових реалій ринку. А проблема була наступна. Британські компанії, незважаючи на свою успішність, залишались невеликими через зосередженість на виробництві преміальних авто. І поки Британія тримала лідерство в Європі аж до 1955 року, то це давало можливість британцям конкурувати по ціні. Однак зростання обсягів виробництва в інших країнах призвели до того, що іноземні виробники за рахунок ефекту масштабу почали знижувати ціни на власні авто. Ну і це, звичайно, вплинуло на цінову конкуренцію в галузі. Для самих британців така цінова конкуренція обернулася катастрофою. Бо щоб якось втримати свої позиції, британські компанії були змушені зменшувати ціни. І зворотною стороною такого кроку були збитки, економія на модернізації виробництва та на самих компонентах. Ну а це призвело до падіння якості авто та втрати долі ринку. І таке замкнене коло провокувало подальше посилення самих проблем. Тому, щоб якось врятувати ключову для економіки галузь, уряд вирішив діяти. Взагалі, рішення проблеми напрошувалося само собою. Враховуючи, що цінова конкуренція в галузі базувалась на досить очевидних перевагах ефекту масштабу, то уряд вирішив діяти так само. Тут треба сказати, що існує багато методів досягнення такого ефекту. І найшвидшим та найпростішим є збільшення прибутковості за рахунок зменшення витрат на робочу силу. Ну, наприклад, якщо компанія хоче зменшити витрати, то вона скорочує певну кількість працівників, а їхні функції передаються тим, хто залишився. Однак такий метод має досить обмежений ефект, бо рано чи пізно в компанії має залишитись мінімальна кількість працівників, без яких компанія не зможе працювати. Водночас, якщо подивитись на галузь зверху, то можна помітити, що абсолютно всі компанії мають певні ідентичні підрозділи, які виконують абсолютно ідентичні задачі.
Ну тобто, кожна компанія має якийсь адміністративний підрозділ з юристів, бухгалтерів, маркетологів. І тому, щоб уникнути дублювання цих функцій, треба ці різні компанії об'єднати. Тоді окремі підрозділи також об'єднаються, і це дозволить скоротити певну кількість працівників. Взагалі, така логіка об'єднань працює і до сьогодні, і часто використовується у приватному бізнесі, коли зливаються чи поглинаються окремі компанії. І тому уряд почав підштовхувати компанії до добровільних злиттів, створюючи на їх базі більш великих виробників. Так, в 1965 році була створена холдингова компанія British Motors Corporation, а в наступному році до них приєднається Jaguar, утворивши нову компанію British Motors Holdings. Аналогічне злиття відбулось, коли компанія Leyland купила ряд менших виробників, серед яких була компанія Rover. А ще пізніше уряд вирішив ще більше укрупнити бізнес та організувати злиття двох створених раніше холдингів, і в результаті чого в 1968 році була створена велика корпорація British Leyland Motor Corporation. Тим не менш, всі ці злиття не допомогли вирішити проблему, бо замість великої кількості малих неефективних виробників з'явився великий неефективний монстр. І головна причина цієї неефективності полягала в тому, що кожна окрема компанія захищала своїх фахівців та свої ідеї, і водночас продовжувала розглядати колег як конкурентів. Так, наприклад, стара конкуренція між Остін та Морріс після об'єднання перетворилась у внутрішню корпоративну конкуренцію, де кожна команда не хотіла поступатись. А це привело до того, що ці виробники продовжували випускати конкуруючі між собою моделі, не хотіли ділитись ідеями та розробками та ставили палиці в колеса своїм конкурентам. Ну тобто, замість енергетичного ефекту об'єднання призвело до постійних внутрішніх корпоративних війн та хаосу в управлінні, через що, власне, страждала вся компанія і галузь в цілому. Тому, втомившись від цієї внутрішньої корпоративної війни, уряд вирішив в 1975 році націоналізувати цю компанію. Зараз дуже часто уряд критикують за ці кроки і вважають цю ситуацію яскравим прикладом неефективності державного управління. Хоча насправді сама проблема мала глибше коріння і полягала в небажанні змінювати самих виробників, через що саме об'єднання було неефективним. Водночас, незважаючи на цю неефективність об'єднання, британські виробники отримали можливість продовжити своє існування. І зараз, критикуючи уряд, багато хто не хоче розуміти інший сценарій розвитку подій, коли більшість відомих зараз компаній, як Jaguar, наприклад, могли припинити свою діяльність. Бо та ж сама компанія Jaguar на момент націоналізації вже давно була збитковим підрозділом групи, і самостійно ця компанія не вижила б. Більше того, як я казав раніше, власник та працівники компанії навіть після об'єднання продовжували боротись за власні ідеї. І це, в свою чергу, приводило до конкуренції всередині компанії між ідентичними моделями. А враховуючи слабкі продажі, компанія не мала власних коштів на модернізацію виробничих потужностей. І це приводило до того, що автомобілі Jaguar вироблялись на застарілому устаткуванні з неякісних компонентів, що сильно било по репутації компанії. Ситуація була настільки критичною, що засновник компанії Вільям Лайонс, зневірившись в перспективах компанії, відійшов від управління в 1972 році, тобто до націоналізації. І після націоналізації уряд взагалі хотів закрити цю збиткову компанію. І напевно б ця компанія зникла в історії, якби в 1980 році в компанії не змінилось керівництво. Тоді компанію очолив Джон Іган, якому дали 6 місяців, щоб зробити компанію прибутковою, або її закривали. І вже невдовзі компанія знову стала прибутковою, що згодом дозволило уряду виставити її на приватизацію. Тому можна точно сказати, що незважаючи на такий невдалий приклад державної політики, британцям вдалося зберегти власну автомобільну промисловість, а потім вигідно продати її іноземним інвесторам.